Всім привіт! Всіх вітаю! Запрошую порибалити на озері. Вечірня риболовля. Хто бачив мої ранішні відео, ловлю я на блубердик з тестом 0,5 грамчика. Екстра фаст. Ультралайт, так от від фаворита, каторжечка ниндзя, тисячка, ловлю на відвідний повідець, 25 грамчиків, довгенький повідець на основній нитці, нитка десь тоненька, 0,8, нитка тонка, не пам'ятаю, скільки там, десь біля 0,20-0,18, і флюркарбончик, по-моєму, 0,18. Повідець тоненький, гачечок дуже маленький. І на гачку силіконова ось така насадочка від іграшки, дуже еластична. Є такі іграшки, де є ось такі штучки торчать. Ось ця штучка якраз від тієї іграшки. Перший закид. Водичка досить прозора, достатньо прозора, стільки темна. Тільки закину, відразу була клювака. Зазвичай я заходжу в цю бухточку, це такий проливчик, куди заходять з озера, туди на стоянку яхти, катери різні. Тут я рибалю, тут ховається рибка. Особливо під цим навісом. Тут такий навіс, під низом там пустота. О, вже є. О, краса. Вже є краса. Досить такий гарний лапоть. Досить гарний лапоть. Йо, ти потрібний? Досить красень. Я за один раз мільярдний бокс зробила. Вітаю. Дивись, красень. Чекай. Все. Що, не вдарився? І не може прийти до себе. Все, прийшов до себе, поплив. Вдарився в це, в плиту. Нічого страшного. А, чекай. А? Маленьких, добре. Ось. Клас, такий гарний відразу розмір сонячного кунця. Клас, ось вони під низом тут. Якраз плита є, ось вона десь закінчується за цими решітками. Вони там собі ховаються. Не тільки окунь, різна риба. І голавлики, і сонячні окуні, звичайні окуні. Та різна риба, карасі, хто тут є, коропи, багато різної риби є. Баси. Конкретно на цю приманочку, на цей силікончик. Хто дивився мої відео, може знати, що я ловив на неї і сонячних окунів, і гулавликів, і басів, і ніби карася я на нього зловив. Трофейно попливла рибка, ось пливе здорова рибка. Якщо вона замітить мою приманочку, це буде супер. Така рибина попливла, блін. Здорова. Минулого разу в мене щось таке велике схватило. Трошки поводило і відірвало гачок. Кого ще я ловив на цю приманочку? Басів, да, голавликів. Сонячних окуців є. Є краси. Є. Ось він. Осінь. Такий красень. Знову кабан. Такий кабанюра. Знову трофей прям. Трофей за трофеєм. Ось такий кабанчик. На блубердик. Клас. Супер.
Тут є одне місце, але його, мабуть, ту баржу змістили. Ось за тією червоною баржою там клювали гулавлик. Зараз спробую підійти туди і покидати. Там, як правило, клювали гулавлики. Довгим повідком буває так, просто робиш підтяжку і відчуваєш, що там вже хтось сидить. Ух ти, є, схватив все-таки. Вирішив напасти. Невеличкий, але є. Заковтнув як. Заковтнув. Красен. Нічого, зараз будемо доставати. Маємо. Чекай, бо ти мене зараз поколиш всього. Ти що такий шустрий? Зараз я тебе достану, відпущу. Ось такий екстрактор. Ось так. Так, достав я його, але щось він зіскочив. І ніби другий раз кудись упав. Ось такий красень. Забираємо екстрактор. Ставимо сумочку. Сумка в мене, до речі, хто бачив, можу, буду вставляти в кожному відео. На пояс вішаю, тому що в мене проблема зі спиною. На пояс вцепив собі і вперед. Ішов рибалити без всяких проблем. Спина не болить. Так, до речі, хотів показати собі, купив нову сумочку. Ось таку. Класна сумка. Куча карманчиків по бокам. Сітки затягуються. Тут все затягнути можна, необхідно це попідтягувати, щоб воно було більш, скажімо так, плотніше. Куча всяких петель, куди можна все щось чіпляти. Є також, щоб вцепити на плече. А так я купив її заради того, що ця сумка чіпляється на пояс. Ось. І гарна застіпка, дуже міцна. Мені це зручно, так як в мене проблема зі спиною, спина болить. Тому я спеціально шукав таку сумку. Дуже класна сумка, тут м'яке все. Даже карман ось тут, типу, можеш щось покласти, телефон чи що. Ще краще сюди, ось теж телефончик. Повністю карман, тут без боків вже нічого не закрито, карманчик м'якенький. Ось сюди можна щось собі так покласти. Ну і всередині там теж є карманчик. Досить зручна, стильна, красива сумка. Китайська, недорога, в цілому, в принципі, нормальна. Я супер дорогого нічого не шукав. Кому сподобалось, кому подобається така сумка, в кого теж є проблеми зі спиною, ну не знаю, чи просто хоче сумку, яка чіпляється на пояс максимально зручно, зможу передати ось таку сумочку. Коштує вона недорого. Кому цікаво, пишіть. Я з вами зв'яжуся і відправлю вам таку саму сумку.
сумка не дорога, досить економний такий варіант, китайський, не знаю, скільки вона прослужить, довго чи ні, але в принципі, що більш-менш обережно з нею, то трошки прослужить. Зручно, дуже зручно. Багато різних карманів по бокам, всередині, досить об'ємна. Саме головне, що немає нагрузки на спину. О, знову клювака. Є, схватила. Ох, які краси. Диви, як сопротивляється. Хто там такий? Осінь. Ух, кабанчик який. Який кабанчик. Ось такий красень. Ось такий красень. Пірання прям. Клас. Силікошка іграшкова працює. Час від часу вішаю ще зеленого кольору, такого світло-яскравого. Салатового яскравого, можна сказати. Теж покльовує, але щось слабше на нього клює. І ще маю білу. Ну, ще іншого кольору маю, але на білу. Білу теж нормально полюбляють. Вони, видно, сприймають її за, типу, за опариш, але не знаю. На білу теж клює. Але на цю ось я ловив басів. Ну, майже всю рибу різну. А ось на іншій це ні, тільки більше окунів. Хтось стягнув, хтось клював, стягнув. Ще пройтися туди трішки далі. Ось. Закинути туди. Хочу гулавликів ще спровокувати на клювання. Так, там моя доча. Ми сьогодні, як в принципі, зазвичай, сім'єю приїхали відпочити. Пливе. Гулавлик чи бас. Трошки покупався, освіжився, бо така жара. І пішов рибалити. Доця зі мною. Тут балується. Біля мене неподалік. А інша частинка сім'ї купається біля озера, на пляжі. Такий файний гулавлик поплив. Або бас, не знаю, хто це був. Можна кинути, до речі, хлібчик, перевірити, чи буде вже та рибка наверх підпливати. Оці гулавлики дуже часто зверху беруть хліб. Ось там далі є така баржа червона. Отже, клювака була. Хтось зацікавився. Є. Хтось гарненький. Клас. Є. Конець. Ну, не такий він гарний, але такий сильний. Досить бадьоро тягнув, аж фрикціон спрацював. Ось такий красень. Фрикціон мене може трішки засильно розслаблений, не знаю. Хоча з іншої сторони добре, що він розслаблений. Хай рибка собі поплаває, трошки втратить силу. Потім я вже витягну. Буває така зловиця, що
потягає і відриває зразу. Краще на фрикціончику її поводити. Нирки поприпливали. Теж за рибкою. Опс, один нирнув. Ось там сонечко тихенько опускається. І ось там рибак є, який закидає на фідер. На спінінг тут дуже мало хто ловить. Вніше приходить ловити. Ловлять тут дуже мало, тому що вони кидають там блесна, не знаю, силікон, резину, все кидають. Звісно, вони нічого не ловлять. Ловиться тільки на ультралайтах з відвідним повідечком. Все інше це не варіант, не проходить, коротше. На інше рибка не реагує. Буду трішки далі і спробую закидати там, де я ловив минулого разу лавликів. Пару разів закину, подивлюся. Ось тут водичка прозора. Ось скільки тут малька. Малька тут багато. Такого ж прям зовсім малька-малька. Тут повно. Так, ось. Надів я опариші. Пробую на опариші. Закидаємо туди. Мені обідно, що я дивлюсь на рибу, але не можу її зловити. Перші легенькі, вони спливають наверх. Три штучки. Повідець дуже довгий. Виходить, вони дуже високо над дном левітують, якби. Літають. Знаходяться. Може, варто зробити трішки менше, коротше повідеч. Ньому була клювака. Зацеп. Ні, щось якась тиша тут. Ні, яка тиша вбіла. Я не зрозумів, коли вони встигли об'їсти. Нема ні одного цього. Що? Опариша. Гачок пустий. Так, є нові опариші. Закидаємо, ще раз перевіряємо тут. Що тут у нас є? Ніби щось якась клювака була, ударчик один. Не знаю, умудрилися об'їсти, з'їсти три опариші з малесенького гачка, гачок, який менше за опариша в два рази. Три опариші умудрилися з'їсти, особливо без жодних клювань. Ну, я не відчув, один раз тільки відчув якийсь ударчик. То не зрозуміло, чи це за це був. Це якась велика риба. Грузиком. Бач, коли був шторм, рибка тут ховалася, а зараз щось... Ну, я бачив, плавала велика, але не клює, немає нічого. Ладно, йду я звідси. Немає знову, дивися. Ладно, йдемо звідси. Десь, може, зацепає, чіпляє, я не знаю. Йдемо звідси. На іншу сторону. Так, є, ось опариші. Три штучки, закидаємо. Не знаю, як вони умудряються тих опаришів об'їдати.
без кльову. Я не відчуваю клювань. Відчуваю тільки зацепи. Може це зацепи і чіпляється гачок за щось. І тоді обривається. О, клюваки є, є хтось. О, хтось файний. О, такий гарний хтось. Хто там такий файний? Хтось гарненький. Ожелокунь. Да, окунець. Красень. Красень, окунець. Красень, окунець. Давай тобі туди, ти потім його випустиш. О, зразу відчутно клюваки. Зразу відчутно клюваки. Хто закидає, ви, ніби клювань нема, виймає, опаришів нема. О, два клювака. Тут зацікавився. Є. Хтось зацікавився. Є, красунчик. Ось він, ось він. Ух, це кабанчик такий. Красавчик. Окунець красавчик. Сонячний окунець. Давай, в сторону. Опа. Пішов. Так, закидаємо туди. Та й бачи ближче. Старається кидати. О, знову. О, хто? Зійшов. Зійшов. Хтось втік. Може разом з опаришами. Може вже і опаришів нема. Зараз побачимо. Якщо будуть клюваки, то буде значити, що... Ні, ще клюваки якісь є. Значить, що опариші ще. Є. Красенький. Це є риба? Да, ось. У двійки здоровий. Ого. О, а ось це бас. Бас. Єс. Бас, там ще одна є. Там біля того баса ще хтось плаває. Ще декілька басів. Ще бас. Да, бачиш, скільки там плаває? Ось, дивися, двоє. О, я хочу його зловити. То великого. Да, він не такий великого. Маленький, такий здоровий. Дивись, який здоровий. Зараз я... Ось, басна опариша. Це прикольно. Басна опариша. На ультралайтик. Ось, басна ультралайтик. Просто клас. Ось такий красний. Клас. Давай викидаю, випускай. Да, басики тут такі здорові плавають. Якби такого здорового зловити, було б супер. Взагалі було б кайф такого потягати. Ну да, трошки колючий. Це ж теж окунь. Бас це теж окунь, тільки інший підвид. Так, клюваки. Є знову хтось. Є хтось. Якийсь красний. Ні, невеликий точно. Ось такий. Ось красний. Де свічки робить. Дивись, що він виробляє. Кабанчик цей. Такий здоровий. Це такий досить трофейний. Красень. Під вечір сонце сідає. Рибка активується. Опариші працюють. Ось такий красень. На опариша. Що тут? Ще один опариш висить.
Та вдягну я зараз ще деякі. Так, нова партія готова. Тут піді мною, тут таке відчуття плаває. Велика рибка. Ладно, закидаємо туди, як завжди. Десь звідти баси. Припливало. О, відразу клювання. Відразу є. Да, знову є. Хтось гарненький. Хтось файний. Зараз побачимо. О, хто? Оконець. А, диви, зразу бас за ним, бас. Блін! Бас за ним. Бас за ним зразу. Так. Давай лови баса. А ну зараз попробуємо тут закинути, може. Ось тут зараз спробуємо закидати. Ближче до берега. Ну, біля нас. Окунь швидший, бачиш, він. Ну як швидший? Бас теж швидкий, теж окунь. Але ці сонячні, вони видно більш шустріші, сміливіші. І перші хапають їжу. Може там і баси хотів взяти, а в нього з-під носа забрали і все. Ніхто не хоче клювати. Ніхто тут не хоче клювати. Хоч ніби хтось і плаває. Але ніхто не хоче клювати. Давай. Ось так. Пішов красень. Пішов красень. О, відразу там хтось клюнув. О, є. Хтось покльовує. Може гулавлик. Ух ти! О, є хтось гарненький. Хтось гарненький. А, ось зверху. Вже є. Окунь красень. Красавчик. Ну такий трофейний. Такі гарні окуняри клюють здорові. Ось такі красунчики. Ось такі красні. Красені. Просто красиво. Колючки ловляться, які кулі. Давай, баса. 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 Колючку, баса. Баса. Хочу баса. Син прийшов, зараз сину дам. Син трошки половить. Баса зловили, з окунів наловили повно. Є знову. Ух ти, знову гарненький хтось. О, диви, втікає. Є. Зараз, дивики, красень, трошки менше, але тут майже все-таки трофейні. На, зараз я закину, половиш. Ось такий красень. Клас. Ось такі здорові плавають. На, йди сюди, тримай. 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 Трошки далі тримаю від того стовпа, бо будеш підсікати, прямо в стовп дубанеш. Зараз будеш відчувати. Дьоргає, кліє, бачиш? Потягнув, підсікай. Підсікай, різче, підсікай, витягуй, тепер тягни, так. Да. Спокійно. Клас. Тягни. Хто це? Окунь. Давай, тягни. Це окунь. Давай, тягни, витягуй. Все, досить. Сильно не підтягуй, бо ти... Бачиш тут грузик? До грузика не треба так сильно витягувати. Просто підтягуєш і потім піднімаєш вже на цьому. Якщо невеличкий. Якщо великий вже щось, то сюди підтягуємо і руками достаємо. Ось такого красення син зловив. Так, зараз я відцеплю. Ага, дивися, як відцепив. Гачок відв'язався. Прикинь, добре, що в мене в руках.
Добре, що в мене. Ух ти, диви, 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 бачиш? Кабанюка плаває. Два. Два кабана. Я біля того пісок, там, там люди там стрибають, знаєш, де там прям. Я там купався, там пляк, знаєш, де, там. Ну. Ну так от, я там бачу цілу там стаю цих великих риб. Ось так. Так, буду прив'язувати гачок. Так. Так, ось, прив'язав. Прив'язав. Гачечок. Повідець став. Трішечки на пару. Може на сантиметр. Коротший. Це, на мою думку, краще буде. Зав'язав вже трішки іншим вузликом. Вже не намотував на гачок ліску. Просто на, ось зразу клювака. Просто намотував. Як застіпку. Клюваки йдуть одна за одною. Там стая чи що? Є. Гарний хтось, мабуть. Да? Хто ти там? Де ти є? Покажись, ось двойкий кабан. Бачиш? Ось двойкий кабанюра. Оце кабанчик. О, трофей. Це трофейчик. Ого. Ще один трофейчик. Ще один трофейчик. Хоч половити? Ось кабан. Цілу ладошку. Це окуніще. До кінця не вимотуй, чув? Підводиш сюди. Якщо дуже великий. На, будь зразу клює, відразу. Тримай. Де там водичка, я руку сполосну. Тихенько підвів і чекає. Підвів трошечки і чекає. Ось клюваки. Коли клюваки є, то можеш потрошечки так в сторону рукою. Так. Ось так їх дразнити. Так трошечки легесенько відвів і знову легесенько. І тоді вони самі провокуються, хапають, і ти їх підсікаєш. Прокручуй трошки. Перестали клюваки, прокрутив трошки. І чекай. Є клюваки? Якщо є клюваки, то чекай. Схватить, потягне. Підсікає. Є. Давай. Тягни. Давай. Та швидше ти крутиш. Що ти крутиш? Будь то там, не знаю, щось. Я думаю, що окунь. Давай, швидше тягни. Я думаю, що окунь. Все, досить, далі не витягуй. Я думаю, давай. Що давай цього кабанюку сюди. Не дуже кабанюка, а нормальний. Давай кінь закуфну, як ти йому дав з'їсти. Дуже довго тримав. Він, видно, дергав, клював, ти не звертав увагу. І він аж заїв. Тепер треба. Будь ласка. Тепер треба доставати екстрактор. Чекай, подивлюсь ще екстрактор. Так, все правильно, екстрактор. Все є. Дуже далеко закупнув. Надіюсь, безболісно достану. О, все, ніби. Ну, ніби ж достався. О, супер. Ось так. Краси. Ще є два цих. Так, є тут ще два таких дохленьких опариша, закидаємо їх. Ось туди. Ось зараз прям сочний такий закид. Зараз давай баса лови. Лови баса. Зараз під вечір, сонце якраз зайшло. Під вечір тільки починається максимально активне клювання риби. Риба виходить на полювання, особливо хижа. І не тільки хижа. На ніч виходить поїсти. Давай підкручуй, не чекай, дуже довго чекаєш. Підкрутив і далі.
що там? Так, да, щось ти дуже довго ковиряєшся. Трошки швидше, активніше треба. О, бач, дує. Знайшов рибку, і вона починає клювати. Якщо клює, рукою просто потихеньку відсовуєш. Ні-ні, тут я сам. Майже дую. Може вже немає нікого, може з'є. Ні, ще є два. Опариша. А ну, що я хочу зробити? Хочу подивитись з тієї сторони. Ось, з того пірса трошки на опаришів когось. З тієї сторони. Притягнути сюди. Так, все. Пробуємо зараз. Опаришів добавив. Закидаємо, пробуємо вздовж пірса провести на опаришів. Ну і рок. Щось я пройшовся з опаришами. Один нирнув, інший винирнув. Не йде хтось нічого, ніхто хоче клювати. Ніхто не хоче клювати. Треба йти до баржі. Біля баржі там рибка крутиться. А тут щось ніхто не хоче клювати. Що дуже странно. На опариші. На опариші. Не на резину. Йдемо далі. Кидати. І проводити ще когось спіймати. Від баржі тої. Вернувся я все-таки до баржі. І зразу клювання. І зразу схід. Щось було гарне. Тут рибка клює. Рибка крутиться. Так пройшовся скрізь. Щось нігде. О, клювака. Знову клювака. Ай. Знову. Знову. Ти дивись. Хто там такий шустрий? Хоче з'їсти. Опаришів. Я трішки сюди зійду, а то стоп постійно вдаряє. Вже, може, з'їли? Тут відразу клювака. Давай подивимося. Ні, не з'їли. Багато ще. Почекай. Щось слабенько, слабенько щось. Той мужичок, бачу, вже когось тягнуть там, да? Когось зловили. Когось карасика, швидше всього. Дуже тендітно так клює. Є. Зловив я його, нарешті. Хто це? Ти що, там один був чи що? І не голодний. Що ти так клював? Як будь-то... Ніби ти цей голавлик. Ти ж не голавлик. Друже. Ти окунь, маєш хапати і вперед. Ось такі красень. Так, залишаємо цих дохлих опаришів. Закидаємо під саму баржу. Даю синові трошки. Тримай. Дивись, бо вони відразу якраз там клюють. Катушку трішки треба змазати, бо вже щось заїдає. Є хтось, да? Є? Да. Хтось є. Ну давай. Тягни, подивимося. Голавлик чи оконець? Я думаю, оконець. Давай, давай, давай. Він же там свічки робить. Ух ти, який монстр. Такий нормальний собі. Знов ти його дав заковтнути. Ти, може, не відчуваєш, що вони клюють чи що. І тримаєш до останнього. І вони прям тебе з'їдають. Не знаю, сам желудок. О, пливе. Ось. Бачиш? Це бас швидше всього. Давай, клюй, чого ж ти не клюєш в нас? В нас дуже смачні, самі смачні опариші.
на цьому озері. Тобі окунь можу сказати, що в нас самі смачні опариші. Ось. Достали легенько з трактором. І закидаємо знову ці дохленькі опариші. Достатньо дохленьких поки що. Потім будемо чіпляти щось живіше. Закидаємо знову ось туди, в саме. Якраз їм прямо на стіл кладемо опаришів. Повечеряли. Прямо на стіл. Прикольно? А голосніше можеш сказати? О, зловив знову. Знову зловив. Диво, який ти. Краще мене ловиш. Давай, показуй, хто там. Трошки вище вже в спінг підніми. Да, є. Давай ось сюди. Не супер великий, але красень. Ось такий. Ой, оп. І втік. Пішов. Так, тепер я ще хочу спробувати когось піймати. Відразу клює. Там біля баржі відразу клює. Тільки закидаєш, зразу клює. Зразу. Бачиш клюваки? Біля баржі, відразу біля баржі. Бачиш? Ось біля баржі відразу клює. Всі вони там десь тримаються. Ну, всі не всі, але зрайка тримається. О, є! А він такий собі взяв і сидить. Хто це такий? Що за красень? О, нормально так тягне. А ось він. Ось він. Сонце. Окуневе. Окуневе сонце. Нова назва. Так, все ніби нормально. Щось так туговато викручувався. Ніби щось переплілось. Запуталось. Ніби нічого не запуталось. Так, відразу чекаю. Зразу закидаємо і чекаємо. Бо клює відразу. Як тільки падає там приманка біля тієї баржі. О, бачиш, рибка там крутиться відразу. О, це вже якийсь красень. Знову такий нормальний. Катушку треба змазати, бо вже щось катушка тупить. Де ти є? О. Блін, що з катушкою? Катушка єлі крутиться. Десь воду трошки попала, або в дощ. Треба вже змазати катушечку. Ось такий красень. Такого опору давав, блін, я вже думав, там бас. Сидить сонячний красень на опариша. Я вже думав, там басик. Давай, закидаю, даю тобі відразу. Очікуй. Відразу, все, прямо на стіл їм поклав. Прямо на стіл. Вечеряти. Маю відразу клювати. А зараз ще Єва має тягнути, я забувся. Шіва не витягувала. Ще в нас доця буде витягувати зараз. О, є знову. Є красень. Зараз я спробую когось піймати. Лата мізілля і все на кучу тягне. Ось той монстр. Давай його сюди. Що там возмущається? Бачиш, як возмущається, що ти його рибу зловив? Не рок. Може, ти його з-під рота достав. Він нирнув, хотів з'їсти тут бас. Зараз ти будеш витягувати. Зараз я буду закидати. Так, тільки він так з'їв трошечки. Ніби із краю, ніби і ковтнув. Тому екстрактор на допомогу. Екстрактор на допомогу. Чіпляємо. До той гачичок. Ось, все.
красунчика достали. Зараз я закину нові, вірніше прицеплю нові вже опари, щоб вже ці вже зовсім шкурки. Так, слідуюча партія. Слідуюча партія на вечерю. На стіл до рибки. Підходь сюди, Єва, підходь, зараз. О, є, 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 на, крути, викручуй, тримай. Давай, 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 крути, викручуй його. Лови, лови, тягни. Звірюка. Він вдарився. Чекай, бо тут зацепилося все. Він вдарився. Вдарився, Тетюнка, ти обережніше, так різко не тягни. Да, такі ми ціпосінькі, бо чути було, що там хтось невеличкий взяв, схватив, шустрий. Кстати, а де шустрий, буде? Голодний. Шустрий, голодний. Блін, не так цепляється. Файно. Це дуже добре, але треба відщіпляти. О-о-о! Кабан! Кабан! Кабан, давай сюди! Ми тут! Кабанір! Кабаніщі! Та відщіпляйся ти, блін, швидше! Блін! На йоперний, блін, що ж... Що ти не хочеш? О, все, я ціпився, бідолага. Намучив я його. О, клювака, клювака зразу. Зразу клювака. Не факт, що ти зловиш, не факт, що він клюне на ті опариші. Вже ми робили раз, багато разів так. Ну, давай. Хтось так. О, є. Єва, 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 йди, йди, йди. Тримай. Тягни. Давай. Давай, давай, викручуй. Все, все, стоп, стоп. Тримай. Знов такий самий. А може це якраз той самий? Ось такий красень. Ось такий. Блін, ще вдарив мені в це. Закидаємо знову до. Плавають час від часу такі кабани тут біля нас. Але щось вони не хочуть дуже ловитися. Не знаю, може. О, зразу клює, ой, на, тягни, тримай. Я якраз давай. Тут стояв. Давай, давай. Ну, я ще був. Давай, тягни. Все, спокійно, все, стой, стоп. Щось невеличке попадається. Щось маленьке. Зараз чекаємо, чого ми зараз. Ось такий красень. А ну, давай спробуємо. Так, можна я тебе поговорю? Чекай. Я тут буду стояти. Хочеться когось більшого. Час від часу плавають, може треба... Якісь більш поверхневі приманки чіпляти. А ось знову кабанюк, а ось пливе. Ось, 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 ось. Ось, ось, бачиш? Ось він, ось він, ось він, ось він тут. Може я зверху ось так. Ага, фіг його там. Хтось вже явно не той, хто там плив. Кабан. Може там треба вище. О, хтось хотів з'їсти. Вище. О, ось знову хтось плаває. Ось, ось, ось пливе. Ось, ось, ось пливе. А, ось бачу, його зрозуміло. Що не хочеться, а? Він що, нас дразнить? Так, да. Він нас, а ми його. Плавають такі кабани. Можливо, треба робити, щоб поводок був вищий. О, є, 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 є. На, тримай. Давай, давай, тримай. Сюди. Одно я буду. Зараз, слідуючий будеш ти. О, стоп, стоп, оце вже побільше. Тримай, тримай, вудлище. Тримай. Це вже побільше. Красень. Так, де наші ці ділися? Опариші? Ні. Баси. Баси мають бути, чекай, там, що там ще, там ловлять, там же не ловлять чи ловлять? Ні, не ловлять. Йдемо попробуємо там закинути. Ось такий гарний захід. Сонце,
Ще трішки вже будемо збиратися. Я не зняв. Ох, ти знов. Знов ти з глибини взяв. Надіюсь, гулавлик. Або це, як його. Гулавлик, або це бас. Хто? Гулавлик. Ось він красень. Ось. Дивись. Який він шустрий. Опа. Диви-ка, там гарна стайка гулавлики. Такий моцний, файний. Та ти знав, що бас — це окунь? Ось так файно ковтнув. Яка стайка гулавликів. Нарешті я і до гулавликів добрався. Ось такі краси. Ну, здоровий. Здоровий. Нічого страшного, там немає гачка. Гачки всі тут. Відійдіть трохи далі, щоб вас не зачепили. Так, закидаємо на глибину. І пробуємо з глибини когось дістати. Водичка прозора, трішки голубенька. Але темненька, тому що були дощі. Після дощів трішки темніє. Клювака була. Була клювака. Є. Хочеш тягнути? На, тягни. Не знаю, хто це. Тягни. Швидше всього окунь, бо щось не дуже. Потихеньку, Влад, потихеньку. Тягни, але дивися, сильно не витягни, щоб це. Ні, гулавлик, давай. От, бач. Почекай, давай. Дай йому з'їсти, дай. Дай з'їсти, дивися, бач, ганяється за ним, хоче з'їсти. Бачиш, хоче з'їсти? Давай, їж. Ганяється, хоче з'їсти. Ану, дай. Пускай. Ось ганяючи, хоче з'їсти. Давай, їж, що ти? Ну. Ось. Давай. Ось, дивіться, ще великий тут пливе. Де ще? Ще один великий? Ну, якийсь великий там плавав. А ну, поки, кажи, кого ти спіймав. Так, да, гулавлика, тільки маленького. Я не чув, гулавлика звуємо велику рибу. Давай, це треба на живця закидати. Ні, ми не будемо на живця зараз закидати. Ось такий маленький красунчик. Давай сюди риб. Чекай. Була клювака. Тут карасиком буде друга витягувати, це карпик. Даже не знаю, карпик чи карасик на фідер. Клює і все, далі вже треба просто виймати і закидати заново. Туди на глибину закидаємо, майже під самий буйок, 2,5 грамчика летить. І ось поки воно опускається, видно, о, знову рибка плаває, знову ось видно, не знаю, чи видно на камеру, знову така велика плавала. Ну це прикол, виймаємо гулавлика маленького, за ним хижачок. Це дуже странно, що... Якби бас, він би схватив би. У баса, ну, рот здоровий. А це я не знаю, хто це такий, мучиться щось і не може ніяк схватити. О, ударчик. Риба вже починає пригати під вечір. Активуватися. Клювака. Швидше всього гулавлик, бо клювака така собі. Легенька. Вітаю. Слабенька клювака. Швидше всього гулавлик. Тому що покльовував.
Ось що в мене є. Можна перевірити. О, є. Є чи нема? Є, так, є хтось. Ніби хтось є. Невеличкий, маленький, мабуть, голавлик. Так, да, знову голавлик. Є тут, хтось за ним плаває. Ніхто? Ні, ніхто не плаває. Такий шустрий. Такий шустрий. Ну, то ж перед цим виймали, а за ним знову велика риба ганялася. Найди. Десь там вони там на початку десь починають клювати. Вже коли тут. На, потихеньку підкручуй, потихесеньку. І відчуває. Як тільки починає клювати, зупиняйся, дай їй поклювати. Бо це голавлик, і вона них, як, їй треба дати поклювати. Схватити. Не спіши. Підкрутив трошки так, відчувай просто рукою. А скачки поприпливають. Ні, є риба, да? Нема? Качки, так, да. Качки швидко. Риба, о, ніби і риба під це бомбить, ні? Дивись ось. Ні, це хвилі. Треба саме великий кусок кидати, і та качка буде мучитися і не буде заважати з тим куском. Бо маленькі вони всі з'їдають, і не видно потім, чи ця риба є, яка ці голавлики. Що там, були клювання, ні? Давай, давай, потихеньку підкручуй. Давай, давай, підсік. Підсікай, все, давай, витягай, супер, молодець, зловив, швидше всього голавлика, молодець, тільки щось відчуваєш, ти навіть трошечки його підсікти треба, трошечки, якби, чуть різко так, чик, щоб зацепити на, молодець, зловив голавлика, ну давай, давай, витягай, дивимося, великий, маленький, ох, дрібнота, було пару великих, давай його сюди, монстр. Ну це треба майстерність мати, щоб таких риб виймати. Це треба майстерність мати. Щоб таку рибку спіймати. Ні, цю маленьку не дам, бо вони дуже швидко дохнуть. Почекай, давай зараз я ще спробую. Ладно, витягну, поміняю ці опариші вже. Там ці опариші. А, вже нема нічого, дивися. Все з'їли. Все з'їли. Але клювака одна була така моцна. Буду якраз опариша і витягну. Може й да, якраз. Тримайте. Тримайте. А, добре. Ми зараз швидко. Ще по одній рибці зловимо і все. Давай голавлика. Хочемо зловити голавлика. Зараз якраз звідти з глибини клюють голавлики. Так, зараз спробуємо. З тієї сторони його витягло карася трофейного, здорового. Тому там можна з тієї сторони когось файно притягнути. О, рибка вже є, пригає, бачиш? Зараз сліпчик кинути і перевірити, чи буде вона. О, бачиш, хтось був там. Хтось вже опариші тягнув. Але я невчасно підсік. Ну все, тут посередині, тут довго, треба дуже довго. Тут навіть на цей мочитись. Тут навіть на цей латину там став і там ловить. Ну, що хай ловить. Нічого він не зловить, тому що він ловить на блисню. А ми ловимо на ультралайтик. Різні речі. Так, зараз спробуємо ще звідти з глибини. І підемо там
прямо в нього з-під ніг. Ще окунця якогось спіймає по одному окунцю. І будемо їхати вже додому. Вже повечоріло. Ось таке гарне небо, захід, сонця. Такого вже нема. Сонечко вже зайшло. Ух ти ж, блін, така клювака була. Моцна клювака була, хтось був гарний. Гарний главлик був. Але він зразу один раз клюнув, все, вже другий раз фіг. Припливе, блін. Я зарано потягнув. Ладно. О, є хтось. Ти бачиш, там хтось вцепився і сидів, чи хто. Так, да, оцей жук вцепився і сидів. Робив вигляд, що це, типа, це не я, а мене там нема. Главлик такий дрібний. Ладно, йдемо. Там по окунцю ще спіймаємо. Там ще по окунцю спіймаємо. І будемо йти додому. Так, хочу спробувати ось тут. Ось тут хочу спробувати окунця ще зловити якогось. Трошки не було. О, клюваки були. Да, є, а нема. О, диви, який кабан пливе. Бачиш? Ось. Да. Кабанюка. Блін. Ось ще один. Ось кабанюка. Кабанюки. О, клюваки. Дві клюваки. Бачиш? Клюваки якісь є, але це, мабуть, окуні. Ну, давай, будь ласка. Зараз виймо. Їж, поки даю. Є. Головлик це. А це він, мабуть, і був. Це, мабуть, і плавав. Є, головлик. Клас. Ми його там шукаємо, вони вже тут. Ось. Красавчик. Блін, ну ти ж слизький. Довгий. Шустрий. Ось так, все, схватив. Ось такий красень. Заковтнув, як завжди. Так, я одну рибинку вже зловив. Зараз ще син зловить одну рибинку. Чекай, та від... Давай я візьму, щоб ти руки не вимазував, бо це... Ось. Він дуже слизький. Ось такий красень. Все. Давай тебе сюди. Опа. Красавчик. Тепер я хочу попробувати. Зараз я тобі дам. Чекай, бо це мені позапутало трішки. Все відпуталось. Так, тепер треба опаричів нацепити, бо він мені ці опаричі змістив. Це навіть може той, що плавав. Дуже схожий. Тут такі кабанюки плавають. Оці кабанюки, що плавали, це, блін, це не гулавлик, це точно цей, як його, бас, дуже схоже. Все, ціпляю. А нові опариші. Все, нова партія закидає. Тут такі кабани плавають. Надіємося одного з них спіймати. Тримай, син зараз буде витягувати кабана. Потихеньку давай. У мене рука вся слизька після того. Голавлика. Коли починає клювати, зупинись трошки, дай хай цей, чуть-чуть рукою просто тягни, відсовуй. Легенько, дуже-дуже-дуже помаленько. Як тільки клює, дуже-дуже помаленько відтягуй рукою. Якщо вже чуєш, що спіймалось, то підсікай, тягни. Підкрути знову туди, бо ти зараз... Ух ти ж, блін, диви, що плаває. Чекай, дай. Блін, ти що, хочеш? От, а ти вже когось там зловив, блін. Ти вже, чекай, нагав, дивись, зараз його будемо ловити на нього. Давай. Ну, давай. Дивися.
Дивись, тобі те плаває. Ти чудо, блін. Дивися, тобі вже й живця дають. Давай, давай. Живця дають, дивись, дивись, живи. Дивись, скільки їх тут. Дивись, два, бачиш? Угу. Два. Блін, живець тут. Ні, ну вони здіваються чи що. Два таких кабанюки. Та я хотів спіймати. Та ти спіймав вон, блін. Стояв там, втикав. Блін, давай. Кись звідси, почекай, дай я попробую спровокувати оцих двох. Вони тут плавають собі. Давай попробуємо їх спровокувати. Вже два здорових таких кабанючих. Ось він плаває, ось стоїть. Ось другий, бачиш? Так, да, бачу. Два їх тут. Де моя ця? Я не бачу своєї цієї, а ось вона. Давайте, клюйте, ну. Ну, таке відчуття, що вони клюють мені це. Мою цю, як його. Дивись, ось вони плавають двоє. От два барана. Давайте кліште, їжте, блін, смачних цих опаричів. Що їм треба? Їм для мало, мені треба прямо побільше цих опаричів. Та мені таке відчуття, що... О, є хтось. Хто це? Окунь, блін. Жук. Я там цих ловлю. Дивай, який він оранжевий вночі. Блін, ще й заковтнув як. Я там цих хочу зловити. Кабанюк, дивай, які кабанюки плавають. Вони реально... Хочу, щоб їх зловили. А ти заважаєш, блін. Можна на нього попробуй спіймати. Ай, ще заковтнув десь. Так що, блін. Заковтнув досить далеко, глибоко. Ну. Блін, зараз ще. Відірву і загублю собі. Ось, все, достали гарно. Випустили. І... Давай, тихо пробуй. Хочу пробувати оцього зловити. Ми такі відчуття, що вони на цей, на грузик мій кидаються. Ладно, фіг з вами. Я хочу, дай мені. Зараз я закину туди. Може якусь кабана зловиш. Тримай. Все, давай. Ще одну рибинку. Ці кабани тільки плавають зверху і дразняться. І будемо йти. Гарно сьогодні порибачили. Відпочили. Сімейний відпочинок, сімейна риболовля. Наловили різної риби. Нема? Ну все вже, майже дотягнув сюди. А ні, лес немає, Влад, є. Та я не відчуваю. Ти знову зловив цього главика малого. Не відчуваєш, як не відчуваєш? Не знаю. Я думав, що я просто зачепився. Чекай, бо в мене тут батарея вже роз'їжджається. Так, зловився він ще ось такого главлика маленького. Навіть не відчув, що в нього зловив. Все. На цьому завершуємо сьогоднішню риболовлю. Кажемо дякую цьому місту, цьому озеру. Наразі всім щасливо. До наступного відео.